24 грудня о 8 ранку потяг зі святковими вагонами зустріла Ніка. Після пісень та танців від Святого Миколая дівчинка отримала подарунок. Я отримала подарунок таку бутилку. Яка краса! Що ще? Тут ще пластилін, стаканчик, зошити. Сподобалось. А що найбільше сподобалось? Більше сотні дітей Миколаєва отримали солодощі та подарунки, повідомили в «Укрзалізниці». Благодійну акцію організували для того, аби розважити дітей та привітати з прийдешніми святами. Це вперше така акція. «Укрзалізниця» зробила подарунок такий великий для наших діток. По всій Україні їздить цей потяг. І у нас він теж сьогодні вперше. У нас сьогодні дуже багато народу. Таке ще не було за весь час. Волонтерські організації привезли подаруночки. Ми постаралися так, щоб і подарунки діткам. Прийшла зустріти святковий потяг і Альона з сином. Жінка говорить, від початку повномасштабної війни перебували в Миколаєві. Тому важливо, аби діти побачили свято та отримали позитивні емоції. Прийшли з сином, знали з інтернету, що буде святий Миколай у нас в Миколаєві. І прийшли, ми тут поряд живемо. Дуже гарно. Дякуємо. Дякуємо організаторам, дякуємо Святому Миколаю, дякуємо всім, хто приклав якісь зусилля для того, щоб це свято застоялося для дітей. Особливо цей час війни, тому що ми не виїжджали з Миколаєва, ми були кожний день, ми були тут в Миколаєві, ми валилися в Миколаїв. Після Миколаєва потяг зі Святим Миколаєм відправиться до Херсона. Дітей зібралося наддостатньо, і вони надактивні, Подаруночки, вон дивіться, скільки привезли. Далі ми їдемо в Херсон. Під час заходу організатори передали 10 тисяч подарунків для дітлахів з Миколаївщини. Дітей військовослужбовців, дітей з малозабезпечених сімей, з багатодітних родин та дітей з інвалідністю, повідомляє Миколаївська міська рада. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.